наше завдання було повіншувати, і ми, власне, хотіли влаштувати таке невеличке віншування від факультету філології та журналістики, підтверджуючи той концепт, який ми цьогоріч так гарненько, як мені видається, започаткували у вересні. Філологія – це завжди про любов. Із таким розділовим знаком на три крапки, який каже про те, що кожен може цю фразу продовжувати для себе по-своєму. Мені дуже сподобався цей захід, так атмосферно, така тепла, класна традиція, оце зберігаємо, підтримуємо. Надзвичайно приємно, що сьогодні відбулася така зустріч, де є випускники наші, магістри, де є наші студенти, де є наші викладачі і є де дітки, які мають особливу таку потребу в спілкуванню. І що такий захід або така зустріч приходиться спільно.